разом з багатьма волонтерами вийшли на вулиці міста з 7 до 9 години підрахувати кількість безпритульних тварин, які живуть на теренах Миколаєва. Ми вибрали один з секторів, на який був розділений Миколаїв, і будемо підраховувати за допомогою спеціального мобільного додатку, вносити всю інформацію, фотографувати тварину, для того, щоб можна було перевірити потім реальність цих тварин. Місто розбили на 60 секторів. У перший день на підрахунок вийшло 30 волонтерів. Я долучилася до цього підрахунку, бо я хочу, щоб ми дійсно дізналися, який насправді стан з собаками у місті. У нас дещо штучно нагнітається істерія навколо цієї теми. Я вважаю, що треба спокійно, виважено підрахувати, зробити відповідні кроки, і потім у нас все нормалізується. У мене також вдома дві собаки, вони підібрані, і я просто дуже ставлюсь так до тварин, мене це дуже хвилює. Мені справді дуже боляче ця ситуація, яка склалась. Це неможливо, це треба зупинити. Зупинити порядністю, чесністю. А підрахунок покаже, зовсім не зацікавлена організація, яка витратила на це час, яка допоможе довести правду в місті. Це дуже необхідно, вкрай необхідно. Бульварна частина вулиці Садової від проспекту Центрального до вулиці Адміральської. Ця частина – дільниця, яку і обстежують волонтери. Реєстрація собак здійснюється з допомогою мобільного додатку. Волонтер занотовує стать собаки, розмір, стерилізована чи ні. Це нічого вкусненького, от це не ступілі вам самі місяці. Сядьте. Аня, вона чіпована. Стерилізована. Зараз минуточку, вона тут робиться. Собака 4 роки десь, і не більше, вона молода. А ялкина, там я не співаю, дівчина. Всі прийшли, всі прийшли, хлопчик. На одній з автостоянок знаходимо трьох собак. Волонтери вносять відомості про них у базу даних. Маршрут пролягає вулицею Велика Морська до 6-ї Слобідської. Там знову бачимо песиків. Волонтери ставлять їх на облік. Там я тебе заснімку бачу. Знаєте, похоже, що він наш клієнт. Засняли ми. Ай-яй-яй. Зараз ми його зробимо заново, тому що він пішов. Ми тебе засняли. Хто це? Дівчатки, хто це? Що не чіп, а бірка. Агресивний боїться. Да. Нормальний. Оце чіпований. 5, 3, 4. Большой. Зарегистрировано. Большой, да. Это большой. Зелла. Он готов, да? Года 3-4 чіпований. Наверное, это школа. Готов. Територія 53-ї школи на вулиці Потьомкінській. За годину, протягом якої ми ходили ділянкою з волонтерами, нарахували 9 безпритульних собак. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.